сини і доньки нашої країни, а звати гордо нас рятівники. І хай життя в нас ризикам буяє, і часом як нам важко не буде, ми знаємо, нас Бог оберігає, і вся сім'я, яка в нас вірить і жде. Слава Україні! Слава! Вітаю вас з професійним святом, яке у нас було в суботу. Найперше від себе особисто, від цього депутатського корпусу, від виконавчого комітету. Дякую вам за вашу роботу. Вона є дуже непроста і, напевно, не знайдеться слів, аби її повністю описати. Ми бачимо її кожен день, тому дякую вам за неї. Ми з боку міської ради, звичайно, ми стараємося. І будемо старатися надалі підтримувати і допомагати підрозділам держслужби, скільки зможемо, тільки ресурси маємо на сьогоднішній день. В п'ятницю на засіданні виконавчого комітету ми прийняли рішення виділити 100 тисяч гривень. Тут перекрито над роздівалкою, де затікає. Також для закупівлі генератора, рукавів. Сьогодні ми Віктором Васильовичем приїхав також не з порожніми руками, окрім грамот, відзнак, привезли спецзуття для виконання завдань. Тому вітаю вас ще раз із професійним святом. Нехай ваша мужність, ваша відвага буде взірцем для всіх інших. Здоров'я вам міцного, вам, родинам, сім'ям, всього найкращого. Дякую за службу, слава Україні! Нагороджується нагрудним знаком за відвагу в надзвичайній ситуації Мазничко Михайло Володимирович. Другий нагородження. Нагороджується нагрудним знаком знак пошани. Кравець Володимир Іванович. За зміни і бездоганне виконання службових обов'язків. З нагоди відзначення дня рятівник нагороджується Грушаник Богдан Миронович. Нагороджується Покірчин Роман Юрійович. Хочу подякувати меру міста Долини, Долинської територіальної громади, за те, що постійно приймає участь в наших заходах. Громада ніколи не стає осторонь від нас, завжди в тих чи інших питаннях, які виникають у нас по повсякденній діяльності, підтримують не тільки в повсякденній діяльності, підтримують і по забезпеченню пожежної безпеки на території нашої територіальної громади. Дякую вам за те, що знайшли час прийти привітати особовий склад. Від себе ще раз особовий склад вітаю з професійним святом. Всім щастя, добробутку, затишку, благополуччя. Теперішній час швидкої перемоги, мирного неба над головою, Божої ласки і Божого благословення, все решта буде.